А далі було телефонну розмову громадян з Путіним, де Україні він приділив чи не чверть ефіру. Алло, алло, Путін слухає. Троїцька 3D. Вчора росіяни битих 3 години мали слухати вождя всія Русі в прямому ефірі. На центральному телеканалі транслювали чергову пряму лінію з Володимиром Путіним. Здравствуйте, ви в прямому ефірі. Це ближнє Подмосков'я. Ага. Питання міг задавати будь-хто. Ну, принаймні так запевняли росіян. Здравствуйте, Володимир Володимирович Путін. Питань назбиралось чимало, понад 2 мільйони. Ми постараємося зробити так, щоб ні один питання не залишився незамеченим. Про Україну згадали одразу після проблем вакцинації. Чому Україна не входить в список цих самих недружественних стран? Тому що я не вважаю, що український народ недружественний народ. Більше того, запевнив, українці та росіяни взагалі-то єдине ціле. Я вважаю, що взагалі українці і русські – це взагалі один народ. Єдиний російський народ, за його словами, завжди хтось намагався роздробити. Тож Путін пообіцяв написати окрему аналітичну статтю на цю тему. Надіюсь, що і в Росії, і в Україні з нею познайомляться люди. А ще показав неабияку обізнаність українськими законопроектами. Наприклад, про корінні народи, за яким до цього переліку не потрапили росіяни. Ну, це взагалі просто уму непостижимо. Далі було традиційне. Росіян тут у нас гноблять і утісняють. Це, знаєте, сопоставимо так по своїм негативним послідствам з применением какого-то оружия. Масового пораження. А потім ще додав. Ну що зустрічатися з Зеленським? Якщо він віддав свою країну під повне внутрішнє управління. Ключові питання життєдіяльності України вирішуються не в Києві, а в Вашингтоні. Офіційний Київ із відповіддю не забарився. Українці та росіяни – два різних народи. Ми могли б жити у дусі добросусідства, але у 2014 році РФ напала на Україну, вбила тисячі людей і відхопила шматок території. Майже чверть ефіру Путін говорив про нас. Мені здається, українське питання взагалі-то зламало мозок Путіну, тому що він заплутався. Заплутався і не знає, що з цього зробити. Як з цього логічного тупіка вийти. Потім повернувся до своїх проблем. Везде хватає узколобих людей і крайніх націоналістів. У нас такі є. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.